вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України за ту можливість спокійно у мирному Закарпатті працювати. Але і лягає на нас велика відповідальність. Адже саме у мирних регіонах ми повинні наповнювати нашу економіку, аби підтримати боєздатність армії. Тож саме про економічний розвиток говоримо у Закарпатті із головою Закарпатської військової адміністрації Віктором Микитою. Вітаю. Доброго дня. Що ж, президент нещодавно у одному із звернень до народу України на 106-й день війни оголосив курс економічного життя на прозорість. Тож давайте окреслимо завдання детінізації економіки, які лягають саме на Закарпаття. Ну, сьогодні на Закарпаття лягає дуже великий обов'язок. Це надання можливості функціонування економіки не тільки краю, а всієї України, тому що Закарпаття перебуває на мирній території. Завдячуючи нашим Збройним силам, ми маємо в Закарпатті спокій, стабільність, і ми повинні їх підтримувати в першу чергу, це наповненням бюджету. Тому важливо сьогодні створити всі умови для того, щоб наш бізнес, який тут працює, і той, який релокований, мав всі відповідні умови для розвитку. Власне, давайте поговоримо оці умови, які створені на сьогодні в Закарпатті, що вони дають, і поговоримо мовою статистики, які робочі місця створені, скільки в нас підприємств функціонує. Закарпаття, воно займає сьогодні, можна сказати, перше місце по кількості релокованих підприємств. Ми релокували майже 50% із загального релокованого бізнесу в Україні. В першу чергу, це завдячуючи тому, що були створені всі умови для їх релокації. Була створена така економічна група, яка працювала в адміністрації, працює до сих пір, яка комунікувала з тим бізнесом, який мав бажання релокуватися на територію області. Був створений такий каталог виробничих та різних площадок, які можуть бути надані бізнесу. І вони вже при виборі Закарпаття, вони розуміли чітко, де саме буде їхня локація, які там є мережі, які будуть надані умови функціонування, яка буде допомога від місцевої влади. І таким чином, завдячуючи цьому, ми десь релокували найбільшу кількість підприємств. Власне, окреслі, скільки зараз маємо релокованих підприємств у тій часті, які вже були до того часу у нас у Закарпатті? Сьогодні у нас вже релоковано більше 300 підприємств, з них майже 260 вже працює. Є у нас на сьогодні вже і здійснення першої експортної операції, тобто одне з релокованих підприємств, яке працює, до речі, ті продукти, які вона готує, яке виробляє це підприємство, сировиною туди йде плівка, якої, на жаль, дуже багато в Закарпатті, в річках і всюди, тому ми надіємося, що це підприємство буде розвиватися і десь якимось чином очистить Закарпаття від сміття. Також є велика кількість підприємств, які працюють в переробній сфері, є підприємства, які працюють з високотехнічними комп'ютерними системами. Ну, майже 50% – це підприємства, які релокувалися на території області, це IT-підприємства. Власне, як наповнює бюджет Закарпаття? У нас на сьогодні перевиконання надходжень, планових надходжень до бюджету, тобто обласний бюджет має перевиконання порівняно з тим роком десь близько на 120%. Що стосується територіальних громад, там ситуація неоднозначна, тому що порядка 35 територіальних громад вони перевиконують наповнення до бюджету, а інша частина, на жаль, не довиконує план надходжень в зв'язку з тим, що основною статтею прибутку були це акцизний збір і плата за землю. Враховуючи, що паливо, яке у нас сьогодні продається, акцизний збір не сплачується, а також є питання по збору коштів по земельному збору, відповідно, там є ненадходження до бюджету. Але ми працюємо і пробуємо вирівняти цю ситуацію. Є ряд планів відповідних для того, щоб створити умови саме в цих територіальних громадах для надходження відповідно до плану. Як будемо виводити тіньовий бізнес в прозорість, в прозору площину? Ну, перший крок, який зробив сьогодні уряд і президент, це оподаткування. Від загального обороту коштів сьогодні підприємство чи підприємець сплачує 2%. І я вважаю, що це прекрасний приклад вийти з тіні і бути добропорядочним і чесним бізнесменом чи підприємством. Українців завжди об'єднує ворог, і сьогодні нас об'єднав ворог, це Російська Федерація, агресор, який напав на Україну.
Я думаю, що бізнес це також розуміє і розуміє про те, що треба підтримувати економіку. Тому це також такий позитивний фактор, який буде давати можливість вийти з тіні і стимулювати бізнес до чесної роботи. Як буде ОВА сприяти виходу в прозорість? Для нас важливо вже сьогодні та велика кількість перелокованих підприємств створити їм умови для розвитку. Сьогодні ми плануємо проведення бізнес-форуму, ми хочемо вивести наш бізнес на європейський ринок, завдячуючи тому, що сьогодні продукція, яка виробляється в Україні і ввозиться на територію Євросоюзу, не підлягає сплаті митних платежів. І, відповідно, це є хороший такий шанс для того, щоб наша продукція, українська продукція, реалізовувалась на ринку Європи. Крім цього, та велика кількість внутрішньопереміщених осіб, яка сьогодні тут є, вона також потребує роботи, і та велика кількість підприємств потребує працівників, тому я думаю, що тут буде такий своєрідний симбіоз, вони одні знайдуть інших. Для цього ми створили чат-бот в телеграм-каналі, який надає можливість їм знайти роботу. І сьогодні бізнес так само може знайти працівника, завдячуючи цій програмі. А також ми плануємо на днях провести таку координуючу нараду з відповідними державними установами, які, ну, центром зайнятості, який також допомагає бізнесу з пошуком працівників, тому що сьогодні в тої великої кількості підприємств, яка є на території області, є єдина проблема – це робоча сила. І важливо тут допомогти їм знайти і працівника, і збільшити об'єми, і таким чином збільшити кількість випущеної продукції і сплачувати відповідні податки в бюджет. Це буде наповнювати бюджети не тільки обласних, а й територіальних громад, які сьогодні отримують велику кількість переселенців, яким надають можливість безплатно харчуватися. І це також важливо, щоб і внутрішньопереміщені особи це розуміли, і також допомагали економіці краю, економіці країни, йшли працювати, адже сьогодні провели такий аналіз щодо заробітних плат, то ці підприємства, які сьогодні працюють у нас, сплачують непогану заробітну плату від 12 тисяч гривень і вище, в залежності від, я говорю це про не якогось спеціалізованого працівника, а якщо він ще проходить якесь навчання, то зарплата сягає 16-18 тисяч гривень, непогана підтримка для сім'ї, і враховуючи ті умови, які сьогодні у нас є, це хороша ситуація. Чи передбачені якісь пільги, якісь програми, які би сприяли розвитку бізнесу у нас у Закарпатті? Можливо, якесь пільгове кредитування? З перших днів, коли стояло питання щодо релокації бізнесу на територію Закарпаття, по-перше, ми працювали з «Укрзалізницею» для того, щоб вони максимально сприяли перевезенню устаткування. Я дуже вдячний керівництву «Укрзалізниці», яке дійсно допомагало, і в основному це була і урядова програма, безкоштовно здійснювало переміщення виробництва на території області. Також на базі військової адміністрації обласної здійснювалася така площадка для перемовин бізнесу, який релокований, а також і місцевого, з відповідними банківськими установами, які представлені у нас в Закарпатті, для їх кредитування їхньої діяльності. І тут Закарпатська військова адміністрація виступала своєрідним таким гарантом і площадкою для перемови. Ми маємо хороші приклади такої роботи, і це відчуває кожен пересічний закарпатець і гість нашої області. Це ситуація з паливом. Коли стало ще далеко до кризи, ми прогнозували ряд криз, тому що в Україні йде війна, ми розуміли, що може бути продовольча криза, ми розуміємо, що може бути паливна криза, гуманітарна криза, і були розроблені відповідні такі своєрідні протоколи дії влади на випадок тої чи іншої кризи. Що стосується паливної кризи, яка настала, ми вже завчасно працювали з локальним бізнесом, який був представлений на території ринку по продажі нафтопродуктів, 5% займав ринку. Сьогодні він вже займає близько 45%. І перше питання, яке було проблемне, це збільшення оборотів, це фінансування. Відповідно, завдячуючи банківським установам, цей бізнес отримав відповідно кредитування. Сьогодні вони змогли придбати більшу кількість спеціально обладнаних автомобілів для перевезення нафтопродуктів. Сьогодні вони змогли внести відповідні залоги в страхові компанії для отримання палива в цистернах через «Укрзалізницю», так як ми розуміємо, що власники таких, а вони, як правило, закордонні власники таких залізничних цистерн, не можуть відправити на територію України дану цистерну,
ну, так як страхова компанія, відмовляється її страхувати. Але коли вноситься відповідна залогова сума, то таким чином ця операція відбувається. Тому завдячуючи кредитуванню паливного бізнесу, то, сьогодні ми отримуємо пальне. І, як вже знаємо, останні тижні взагалі в нас є воно присутнє на всіх майже заправках, але є ще певні такі незначні трудності, але з необхідних 30 тисяч тонн сьогодні ринок наповняється порядка 20-25 тисячами тонн пального. Я вважаю, що це непогана ситуація в умовах сьогодні. Справді бачимо, що на АЗС з'явився і бензин, і дизпаливо, і газ. Черг немає, але змушена запитати болюче питання, чи буде підняття цін на паливні матеріали, адже це лягає в ціну продукції, в собівартість. Тут все залежить від ринку, і це світовий ринок. Ми знаємо, що є ембарго на російське пальне, ми знаємо, що про те, що воно буде заміщатися іншими там країнами, це певний процес в часі відбудеться. Наш паливний ринок фактично зрівнявся з ринком країн Євросоюзу. Відповідно, і ціни на товари і на все інше, воно, звісно, буде підтягуватися вище. Також присутність тут великого бізнесу на території області також створює певні такі умови, ускладнює, так скажемо, умови для місцевого бізнесу, тому що, ну, я приведу приклад, бізнес по, там, недавно релокувалось підприємство, яке займається, швейне підприємство, яке займається пошиттям форм і все інше, і у них є проблема з працівниками. Відповідно, місцеві швеї, які десь працювали у маленьких підприємствах закарпатських, десь сьогодні переходять до цього більшого бізнесу, який пропонує їм більші заробітні плати. І тому треба розуміти, тут важлива роль влади дотримати от цього балансу, зберегти місцевого виробника чи місцевого підприємця невеличкого, і також дати можливість розвиватися великому бізнесу. І тут потрібне, можливо, якесь стимулювання в даному випадку малого підприємства для того, щоб воно збільшувало. Можливо, десь якісь контрактування з якимось замовниками. Тобто це сьогодні розглядає по лінії економіки заступник з своїм там групою фахівців для того, щоб ми могли створити умови для роботи як і місцевого населення, як і місцевого бізнесу, так і релокованого бізнесу. І враховуючи, що релокований бізнес, він такий більш потужний, головне, щоб він залучав до роботи всіх жителів Закарпаття сьогодні, їх у нас дуже багато, в тому числі і внутрішньо переміщені особи, близько 300 тисяч. Я вважаю, що всі повинні сьогодні працювати на благо країни. І в цьому контексті теж змушена запитати, чи не будуть контролюючі органи занадто тиснути на наших підприємців, щоб вони переходили з тіні у прозорий вектор, але це ж може і бути зворотньою реакцією? Ну, сьогодні не стоїть взагалі питання перевірок, рейдів і все інше. Бізнес, який релокувався, йому треба стати на ноги певний час, треба взяти робочу силу. Сьогодні їм треба освоїтися тут. Що стосується місцевого бізнесу, їм також треба створити відповідні умови. І тому я не думаю, що будуть якісь перевірки, але що стосується тінізації, то я вважаю, що вже 70% підприємств вийшли з тіні. Тому що ми всі патріоти, і ми всі розуміємо, що треба наповнювати бюджет. І це оподаткування, яке сьогодні є, воно дуже сильно стимулює підприємства виходити з тіні. Відповідно, хочеться зачепити і питання корупції. Ну, не секрет, що має місце в нашій економіці і в Закарпатті, зокрема. Тим більше, що ми прикордонний регіон, у нас і контрабанда є випадки. Що з цим? Ну, що стосується корупції, я думаю, якби вона була, то у нас би не було тої великої кількості підприємств релокованих, які сьогодні є. Це говорить про те, що є діалог з бізнесом, є місцева влада, чітко сприяє йому, тому виключаємо. Що стосується кордону, то корупції сьогодні важко про неї сказати, тому що немає фактично сплати мита і ПДВ при розмитненні, тому воно десь мінімізує ризики корупційні. Це буде в майбутньому. Це буде тоді, коли повернуться відповідні контролюючі функції працівників митниці на кордоні при імпорті товарів. От тоді, можливо, будуть певні питання, але, ну, це більше питання до правоохоронців. У нас працює тут і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки, і Нацпол, і прокуратура. Тобто комплексна. Я думаю, що їхня така командна робота в даному напрямку, а ми зі своєї сторони, як місцева влада, будемо максимально сприяти цьому. Я думаю, що таких фактів у нас буде мінімум. Сьогодні я можу сказати, що корупційні ризики зведені до мінімуму. Сьогодні їх практично в регіоні Закарпаття немає. Є єдина проблема –
це з, скажімо так, з нашими держлісгоспами, де треба чітко навести лад, розібратися, тому що ринок продажу деревини повинен бути прозорий. Знову ж таки, велика кількість релокованих підприємств, які працюють в сфері деревопереробки. Ми спілкуємося з цим бізнесом. Я особисто недавно здійснив об'їзд і знайомився з керівниками, власниками таких підприємств. Буде знову ж таки створена площадка для діалогу між держпідприємством, держлісгоспами і бізнесом, який працює в цій сфері, для того, щоб у них була комунікація, прозорий ринок і чесні конкурентні умови. Це дуже важливо сьогодні. Я не кажу, що є якісь корупційні проблеми, є питання, які на сьогодні бізнес не розуміє, чому так відбувається. Вони задають питання нам, і для цього потрібна площадка для діалогу. Ну і, власне, оцей курс нашої держави на електронні послуги, аби людина, не виходячи з дому, могла здійснити в кілька кліків, до прикладу, в програмах «Дія», зареєструвати вже автомобіль, от планується. Розкажіть трошки про перспективи в цьому плані. Це теж знижує корупційний ризик? Однозначно знижує корупційні ризики, і це до 24 лютого дуже активно Мінцифрою розвивалось. Я не можу спрогнозувати зараз, як воно буде розвиватися, коли країна в стані війни. Але я думаю, що да, дійсно це б створило певні такі умови для наших громадян, які б могли спокійно користуватися такими в гаджеті, проводити такі функції по реєстрації і все інше, і воно б мінімізувало дійсно корупційні ризики в контролюючих органах, які безпосередньо це контролюють. Ну і, власне, про перспективи Закарпаття. Адже історично так склалося, що ми дотаційна область були завжди. Чи є шанс нам зараз вийти з цього ракурсу і все ж таки наповнювати бюджет? Однозначно. Це завдання номер один для мене. Закарпаття повинно стати економічно зрілим регіоном, який буде давати ріст і буде наповнювати бюджет не тільки Закарпаття, а й центральний бюджет країни, і буде допомагати нашим Збройним силам. Та велика кількість підприємств, яка сьогодні, це частина економіки, яка тут знайшла, зберегла себе. І ми повинні максимально їм допомагати, наповнювати бюджет України. І це те, чим ми займаємося 24/7. Ну і про плани найближчі. Що очікуємо по робочим місцям? Які будуть відкриття підприємств плануєте? Можливо, які будуть надходження до бюджету найближчим часом? Сьогодні ми вирішуємо тільки одну проблему – це з тою необхідною кількістю робочої сили, яка потрібна в Закарпатті, так як Закарпаття орієнтовано більше, як кажуть, на заробітки, тобто багато людей виїхало, а сьогодні вони потрібні тут, в Україні. І важливо створити такі відповідні умови по заробітній платі, щоб люди поверталися додому і працювали, жили вдома і працювали тут. А також, щоб до цього долучалися внутрішньо переміщені особи. Сьогодні майже 10 тисяч робочих місць потребує Закарпаття, всі підприємства, які тут функціонують. І це єдина проблема сьогодні для підприємств. Не вийти з тіні, не в сплаті податків, а єдина проблема – це знайти працівника, який буде системно працювати, ходити на роботу, не так, що він там тиждень попрацював і пішов, з цим теж є свої проблеми, а от іменно саме, щоб він був прив'язаний до підприємства, мав місце проживання тут і працював на тому підприємстві. Один із способів захистити економіку – це давати бронь тим спеціальностям, які дуже корисні зараз тут в мирних регіонах. Розкажіть, які наразі спеціальності мають оці броні у Закарпатті? Ну, це визначає Міністерство економіки, відповідно, воно бронює працівників, в першу чергу, при здійсненні релокації. Ті працівники, які переїжджають з підприємством з тих регіонів, де йдуть військові дії на територію України, вони всі бронюються. Ну, це стосується, в першу чергу, спеціальних таких працівників, які пройшли навчання і працюють в сфері економіки, яка на сьогодні дуже важлива для обороноздатності країни. Там є перелік посад, зараз я не можу так сказати, але ми працюємо постійно над цим і кожного дня бронюємо велику кількість працівників, які залучені до підприємств, які функціонують саме в плані обороноздатності країни. І трошки про інвестиції. Як будемо залучати капітал навіть у воєнний час? Чи є способи, ви, ну, звісно, шукали їх, аби дійсно наповнити нашу економіку? Ну, у нас є багато внутрішніх інвестицій. Можемо сказати, що релокація підприємств – це є своєрідна інвестиція в Закарпаття. А що стосується закордонних інвестицій, то ми також над цим працюємо. Я підписав угоду про спільний економічний розвиток з федеральною землею Бургенланд і з паном губернатором
Доскозілом, який представляє дану федеральну землю, обговорили ряд інвестиційних проєктів щодо енергетики і інших таких питань. Наразі ще зарано говорити, але вони готові, Австрія готова нам також допомагати в даному випадку, а також проводимо дуже багато зустрічей з представниками закордонного бізнесу, для яких сьогодні іміджево правильно інвестувати в Україну, тому що Україна потребує допомоги не тільки в гуманітарної, а Україна потребує допомоги і в економіці. І всі міжнародна спільнота розуміє, що допомагаючи нам в розвитку економіки, вони допомагають в тому числі і собі, тому що навантаженість з тих країн знижується за рахунок того, що ми самі можемо себе забезпечити. І міграція теж впливає на кількість робочих місць. Не секрет, що відтік мізків, так званий, коли виїжджають за кордон найкращі розуми, так би мовити, нашої країни. Чи можна якось сприяти тому, аби повертати спеціалістів сюди? Звісно, так. І ми над цим працюємо. Це про те, що я говорив, що ринок заробітних плат буде зростати, тобто зарплата буде збільшуватися. Я надію, що вона буде, якщо перевести її по курсу, може 600-700-800 євро. Середня зарплата по Закарпаттю найближчими місяцями вона буде збільшена в зв'язку з тим, що тут представлена велика кількість підприємств. Разом з тим нам важливо підтримати малого підприємця і також надати йому можливість розвиватися. І тут роль влади сьогодні повинна бути дуже такою прискіпливою до цього питання. Ми повинні звертати на це увагу. Коли буде такий відповідний рівень заробітних плат, то однозначно закарпатці будуть повертатися додому, тому що саме краще проживати це вдома, а безпековий фактор сьогодні на Закарпаття високий. Ми захищені, я можу спокійно сказати, тому я надіюсь, що найближчим часом у нас буде вирішена проблема з робочою силою на території Закарпаття. Ну і, власне, на завершення, що, на вашу думку, можна і треба зробити, аби економіка воєнного часу Закарпаття дійсно зробила прорив? Ну, вона вже зробила прорив. Коли ці підприємства, які сьогодні релоковані, здійснюють запуск своїх виробництв, запрацюють на 100%, ми відчуємо, кожен українець відчує це, тому що це будуть відповідні робочі місця і це буде відповідна сплата податків до бюджету. Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Громадський контроль» і далі триматимемо руку на пульсі інформації щодо краю і України в цілому.